В Україні відзначили створення Нацгвардії та вшанували своїх воїнів-гвардійців. Привітали воїнів-гвардійців України з професійним святом – з Днем Національної гвардії України, який, згідно указу президента України, відзначається щорічно – саме 26 березня і на Херсонщині. Три роки тому було створено нове військове формування, яке з перших днів стало на передовому рубежі боротьби за цілісність і незалежність України. Гартуючись у жорсткому та безкомпромісному протистоянні на сході України, ця правоохоронна структура щодня збагачувалася досвідом і професіоналізмом військовослужбовців. А мужність і стійкість воїнів-гвардійців завоювали високий рівень довіри і поваги українського народу до Національної гвардії. Це оновлена Національна гвардія, яка була до цього. Раніше були внутрішні війська, ви пам'ятаєте, але після подій Революції Гідності держава була поставлена перед задачею створення саме такого військового підрозділу, який би був би з однієї сторони правоохоронним, а з іншої сторони і військовим. І саме з указом президента України Петра Олексійовича Порошенка визначено сьогоднішню дату як річницю створення цього підрозділу Національної гвардії України. Урочистості розпочалися з національно-патріотичної акції «Національна гвардія твоєї батьківщини», де від Площі Свободи до Алеї Героїв Незалежної України урочистим маршем пройшли військовослужбовці Національної гвардії України разом із жителями Херсона та області. Також подяки, грамоти та подарунки воїни-гвардійці отримали від обласної ради, міської ради та головного управління Національної поліції в області. Вам отчизна вручила оружие і саме головне – нашу незалежність. Саме головне – берегіть отчизну. Праздником вас, спасибо. Я дуже вдячний вам за вашу службу і від імені міського голови Херсонської міської ради. Хочу побажати вам всього найкращого. Дякую вам за вашу службу, за вашу відповідальну службу. За дорученням начальника головного управління і до цього особового складу Національної поліції України від себе особисто вітаю вас цим днем, святом професійним. Бажаю вам, вашим родинам Божого благословення, благодаті, вам високого професіоналізму, стійкості та здоров'я. Оголосивши хвилину мовчання, всі присутні схилили голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя.